Вберегтися від дифтерії. Лікарі наголошують на важливості вакцинації для унеможливлення спалаху інфекції у Львові. Тим часом в Ужгороді 15 уражених осіб госпіталізували. Нагадаю, дифтерія – небезпечна смертельна інфекція. При її важких формах можуть виникати порушення роботи нервової системи у вигляді паралічу м'якого піднебіння або дихальних шляхів, що може призвести до задухи. Також наслідком хвороби може стати ураження серцевого м'яза, міокардит. За статистикою, 50 із тисячі інфікованих помирають. Врятувати життя може своєчасне введення сироватки, проте навіть у цьому випадку залишається ризик смерті. На жаль, за нашими даними, рівень вакцинації в різних категоріях, в різних вікових категоріях коливається від 50 до 75%. Для того, щоб територія була захищена, треба, щоб охоплення вакцинацією складало не менше, ніж 95%. Ми маємо в певних групах 50% охоплення, в певних групах 75%. Тобто ми не маємо колективного імунітету, колективного захисту від дифтерії. Страшна не стільки паличка сама по собі, вона місцево діє, як анатоксин, який вона виробляє. І він діє, йде в кров, і діє на весь організм, поражаються практично всі органи.